Розв'язати шнурівки. Ця фраза ні в кого не викликає запитань. Розв'язати задачу. Тут також усе зрозуміло. А що означає розв'язати трикутник? І що для цього потрібно? Відповіді на ці та інші запитання далі у відео. Розв'язати трикутник – це знайти його невідомі сторони та кути за відомими сторонами та кутами. Розв'язувати трикутники ми будемо за допомогою теореми синусів, теореми косинусів і теореми про суму кутів трикутника. Пригадаймо ж їх. Теорема синусів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Теорема косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін і косинуса кута між ними. І остання теорема. Сума всіх кутів трикутника становить 180 градусів. Якщо тобі потрібно пригадати якусь із цих тем, на нашому каналі є відповідні відео. Обов'язково їх переглянь. Зверни увагу. За допомогою теореми синусів ти можеш скласти пропорцію, щоб знайти невідому сторону чи синус невідомого кута, а за синусом – і сам кут. Для синуса можливі два значення кута А, тож для кожної задачі потрібно визначати кількість розв'язків. Щодо теореми косинусів, за нею можна знайти сторону трикутника, якщо відомі довжини двох інших сторін і градусна міра кута між ними, а також косинус будь-якого кута, а за ним і сам кут, якщо відомі довжини всіх сторін трикутника. Значення косинуса вказує на вид кута. Якщо косинус більший за нуль – кут гострий, менший за нуль – кут тупий. Під час розв'язування задач тобі також стануть у пригоді таблиці значень тригонометричних функцій. Їх легко можна знайти в інтернеті. Ще одна деталь. Рекомендуємо значення тригонометричних функцій округлювати до сотих, а величини кутів і довжини сторін – до одиниць, щоб наші з тобою відповіді збігалися. Ну що ж, основне повторили. Гайда розв'язувати трикутники. Задачі на розв'язування трикутників можна поділити на чотири види, залежно від того, які дані відомі. Дві сторони та кут між ними. Дві сторони та кут протилежний до однієї зі сторін. Сторона та прилеглі до неї кути. Три сторони. Далі у відео ми детально розглянемо перші два види, а до двох інших подамо короткий алгоритм розв'язання. Тож уперед! І розпочнімо з першого виду, коли в трикутнику відомі дві сторони та кут між ними. Маємо трикутник ABC. Довжина сторони AB – 10 см, AC – 15 см. Величина кута A – 25 градусів. Знайти потрібно невідомі кути та сторони, тобто сторону BC та кути B і C. Зупини відео і подумай, як можна розв'язати цей трикутник. Міркуємо так. Спершу за теоремою косинусів знаходимо сторону BC, що дорівнює квадратному кореню і суми квадратів AC і AB без подвоєного добутку цих сторін та косинуса кута А. Підставляємо відомі значення. Із таблиці тригонометричних функцій маємо наближене значення косинуса 25 градусів – 0,91. Виконуємо обчислення і отримуємо приблизно довжину BC – 7 см. Далі за теоремою косинусів виражаємо косинус кута B через три сторони трикутника. Підставляємо відомі значення і виконуємо обчислення. Маємо наближене значення косинуса кута B – мінус 0,54, якому відповідає тупий кут із градусною мірою 123 градуси. І залишається кут C,
який знаходимо за теоремою про суму кутів трикутника. Від 180 градусів віднімаємо суму кутів А і Б, що наближено дорівнює 32 градусам. Так ми розв'язали трикутник, коли відомі дві його сторони та кут між ними. Тримай алгоритм розв'язання задач такого виду. Звісно, це лише один із можливих варіантів. Якщо тобі зручніше розв'язувати інакше, розв'язуй без вагань. Головне – отримати правильні відповіді. Перейдімо до наступного виду задач, коли відомі дві сторони трикутника та кут, протилежний до однієї зі сторін. Маємо трикутник ABC. Довжина сторони AB – 70 см, AC – 50 см, величина кута C – 35 градусів. Зупини відео та самостійно розв'яжи цей трикутник. Знайди кути B і A та сторону BC. Для цього рекомендуємо дотримуватися такого алгоритму. Знову ж таки, це тільки рекомендація. Якщо хочеш, то розв'язати цей трикутник ти можеш і по-своєму. Тож уперед! Нумо звірятися. За теоремою синусів знаходимо синус кута B. Підставляємо відомі значення. Наближене значення синуса 35 градусів – 0,57. Виконуємо обчислення і маємо наближене значення синуса кута B – 0,41, якому відповідають два кути із такими градусними мірами – 24 градуси та 156 градусів. Який з цих розв'язків відповідає наші задачі? Пригадаємо таку властивість. У трикутнику навпроти більшої сторони лежить більший кут, а навпроти меншої сторони – менший кут. Кут B лежить навпроти сторони AC, а кут C – навпроти сторони AB. Сторона AC менша за AB, тож кут B менший за кут C. Кут C відомий з умови – 35 градусів. Це означає, що для кута B підходить тільки одне значення – 24 градуси. І тепер за теоремою про суму кутів трикутника можемо знайти кут А. Від 180 градусів віднімаємо суму кутів B і C, що наближено дорівнює 121 градусу. І залишається сторона BC, яку знаходимо за теоремою синусів. Підставляємо відомі значення та спрощуємо отриманий вираз. Наближене значення синуса 24 градусів ми вже визначали – 0,41. Знаходимо наближене значення синуса 121 градуса – 0,86. Виконуємо обчислення і маємо приблизно довжину сторони BC – 105 см. Є ще два види задач на розв'язування трикутників. Коли відомі сторона та прилеглі до неї кути, і коли відомі всі три сторони. Ти вже знаєш, на що звертати увагу під час розв'язування трикутників та як користуватися основними теоремами. Тож тут залишаємо тільки короткі алгоритми. Звісно, це лише орієнтовні кроки. Ти завжди можеш створити свої власні. Запам'ятай, розв'язати трикутник – це знайти його невідомі сторони та кути за відомими сторонами і кутами. Для знаходження невідомих сторін і кутів користуйся теоремою синусів, теоремою косинусів і теоремою про суму кутів трикутника. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку і підписуйся на канал! І з нами цікаво!